Вітання! Сьогодні ми проникнемо в дитячу лікарню 1910 року. Ну що ж вам сказати про цю лікарню? Там була лікарня, там було потім, там був будинок, прислухайтесь, до який належав ліліпутам. Там, знаєте, ці циркові до 60-х років. Десь 50-ті, 40-ві роки там був чисто будинок ліліпутів. Я про це вам в описі подробно напишу, вставлю. Ось. А потім там оздоровчий комплекс був. І в 1986 році, або в 80-х роках, його реконструювали добре. Тобто, зараз пройдемось, не знаю, якось стрімновато, тому що там таке. Він під охороною знаходиться і взагалі такий час, знаєте. Ну, сам піду, не зважайте, якщо буде трястися камера, тому що буде стрьомно мені, ну, трошки. Ось, тобто, такий міні-сталк. То я подивився по розвідку, що там не все відкрито, тобто піду в те, що відкрито. Ваш сталкер, приємного перегляду. Жесть. Стільки мусора тут. Такий от вхід, центральний вхід. Звичайно, друзі, руки трясуться, бо я тут сам. От. Отакий тут вхід парадний в цю лікарню. Зараз подивимося, що в нас зверху. Вау! Ніхуя собі. Оце ковані такі сходинки класні. Клас, тут пожежний. Це був гідрант, здається. Ось. Але пуста вона. Вона вже пуста. Охуєть. Бачите, хтось пив пиво. Балкончик такий тут. Але дивіться, який дизайн тут класний. Архітектура класна. Якийсь мусорник тут. Двері. Що тут у нас? Це якийсь вихід. Так, вихід якийсь. Фух. Це класний взагалі балкон. Бомба. Бімба. Але пусто. Пусто. Друзі. Нема ніякої цієї. Від лікарні нічого не залишилося, але подивимося, що далі. На жаль, бачите, тут все споклюжено. Вхід в центральний. Але прикольно оце. Добре, зараз на чердак поїдемо.
Там, напевно, ще опасніше. Це лікарня дитяча була. Технічне відділення. Щитова. Пуста ще щитова, вже тут нічого немає. Ось такий верхній поверх. Будемо йти далі. Зараз трохи досніму тут. Так, друзі, спускаємося вниз. Я думав через чудачок пролізти, але ні. Але занедбано. Ось двері. Якоїсь складова була. Але такі рамочні двері мені подобаються теж. Карти німецькі. Цікаво. Валанд, Франце, Бельгія, Київ. Прикольно. Так, а це якісь приміщення побутові були. Цікаві ці, бачите. Охоронні. Це якісь декорації були. Що це знак? Комната якась тупікова. Але воно закрите, на жаль. Взагалі. Я не знаю тут більше входів.
в цьому корпусі побували, отут. Інші закриті. Ну, як для мене, вона пустенька, але прикольна. Класний. Архітектура класна, а внутрі пустенька. На жаль. На жаль. Пригода, так би мовити, пройшовся по одному корпусу, тому що всі інші закриті там. Ну, в принципі, я догадувався, що там інші кімнати закриті, там територія, все, ну, вікна є. Тобто я зайшов туди, куди міг. Ось так от. Якісь карти знайшов, але ці карти, до речі, тут шляхетні волоцюги знімалися, і ці карти звідти. Ось, ця кована, ці ковані сходинки класні. Це, ну, подрібно ті подивився. Це я коли побачив відоси в TikTok однієї дівчини. Ось. Я знав, де вона знаходиться, ця лікарня. Ось. І просто треба було подивитися, де залаз. Таке ось відео, друзі. До скорих зустрічей на просторах YouTube.